Телеканал КРТ представляє. За останню добу в Україні 79 нових підозр на COVID-19. Підтверджених випадків захворювання на коронавірус 18, з них 2, на жаль, летальні. Загалом з початку року зареєстровано 260 повідомлень про підозру на коронавірусну інфекцію. Нардеп Сергій Шахов, в якого діагностували коронавірус, переконаний, заразився він ним в Україні. Нині він в домашній самоізоляції. Недовго діагностували також його дружини, сестри. Усі подробиці розпитаємо у Сергія Володимировича. Він з нами на скайп-зв'язку. Сергію, доброго вечора. Як себе почуваєте? Добрий вечір. Ну, під вечір піднімається температура, ну, як звичайного грипу. А так нормально, ну, кашель є. Кашель з невеликою мокротою – це вже нормальний показник. І нежить зранку була, зараз немає. От сама по собі, я не закапував носа, нічого, ну, промивав просто, а так от сама по собі зникла. Такі симптоми. Біль в кістках пройшла, головного болю немає, невеличке головокружіння, очі не болять вже, дуже сильно боліли очі. І, ну, вважаю, що дай Бог, що йду на поправку, ось так. Хоча люди от, запитують багато у мене, ну, в коментарях і в особистому переписці, запитують, що на 8-9 день може бути погіршення. Але у мене сьогодні тільки 6-та доба, будемо чекати на найкраще і на виліковування. Буду ставити всіх, повідомляти через Facebook, ну, через всі, телеграм-канал, через YouTube. Дякую. Ну, я сьогодні, до речі, сам особисто переконувався, що 22 хвилини ефіру для вас, як для людини зараженої коронавірусом, це було дуже багато, але було дуже цікаво, змістовно, інформативно. А от чому ви впевнені, що підхопили недугу саме в Україні? Ну, дивіться, інкубаційний період 14 діб, правильно? Я поїхав за кордон в Європу 7 березня і повернувся 11 березня. Ну, це, ну, 3 доби я був, перебував за кордоном. Якщо я захворів в Європі, там Швейцарія або у Франції, то, значить, сильно мутує вірус і говорить про те, що не 14 діб йде практично... На 14 діб йде практично ідентифікація або інкубація, так? А всього-навсього 3 дні. Тоді помиляються вчені, тоді помиляються лікарі. Але багато людей, друзів, мої діти, бабуся за місяць до ще слова коронавірус захворіли практично на мої ж симптоми. Діти ще гірше хворіли, у них не було визначено грипу, був отрицательний результат, і лікарі ставили, що це ОРВІ. Тому що і сьогодні у нас в Україні, на жаль, немає тестів. І це величезна проблема. Величезна проблема в тому, що люди не знають, бояться захворіти на коронавірус, не знаючи взагалі, що це таке і з чим його їдять. Тому хочу сказати так, що інкубація не пройшла 3 днів, а Шахов вже захворів. Тому чітко визначився, що я захворів в Україні. Пане Сергій, ну, медики взагалі-то кажуть, що інкубація, що проявляється коронавірус саме, власне, на 5-й день. Але в мене запитання ще наступне буде. Яке коло ваших контактів до початку недуги? Ну, 400 народних депутатів, це по-перше. 6 березня я був в парламенті. І спілкувався з колегами, коли ми голосували за нового прем'єр-міністра, коли ми знімали генерального прокурора. Я спілкувався і з прем'єр-міністром також 6 числа. Після того, як я прилетів з Європи, до речі, я спілкувався з колегами в комітеті. Я не був в парламенті, я це вже розповів в своєму блозі на Фейсбуці. Не був в парламенті на останньому, коли приймали рішення про карантин парламенту і про, ну, взагалі про карантин в державі. Я не голосував і не приймав участі. І колеги, до речі, не кнопкодавили, як сказав президент. Я, до речі, стосовно...
Хотів, до речі, пане Сергію, запитати, як от щодо того конфузу з президентом, коли, власне, президент, по суті, ввів оману ціле українське суспільство, чи вибачилися, як саме вибачалися? Так, мені зателефонували з Офісу президента, я дуже вдячний, що ну, все ж таки люди визнають свої помилки. Я порадив, щоб президент звернув увагу на свій секретаріат, який підсовує ненормальні такі дані, що, що президент, перша фігура в державі, може помилятися в такому маленькому і дрібному. Що тоді говорити за велике? Я не кровожадний і... Скільки мене запитували журналісти, чи будете в суд подавати на образу? Ні, ні, я не буду подавати в суд, ні, група «Довіра». Ми навпаки готові допомагати саме президентові. Сьогодні важкий час для країни, і багато може бути казусів і спеціально зроблено, ну, для того, щоб більш просто говорили, може, про не коронавірус, а про такі дурні балачки. Далі. Верховна Рада, апарат Верховної Ради вибачився, і є офіційні дані, можна подивитися на сайтах всеукраїнських, що все ж таки Верховна Рада вибачилася за такий інцидент, що ну, не повідомили майже там президента в одному, чи в іншому, чи в третьому. Отака ситуація. Дякую. Пане Сергію, ну, ми знаємося вже не один рік, і мені цікаво задати вам питання, власне, як публічній особі, яка має можливість зараз на цілу Україну сказати, як воно, власне, зараз у вас хвороба. Я хотів би, щоб ви якось заспокоїли, бо тому що ви нормально спілкуєтеся, як от перебіг, от якось заспокоїти наших глядачів, бо тому що ви виглядаєте досить нормально, я б навіть не сказав, що ви чимось, ну, якби виглядаєте на скошену хворобу, і тому якось не корелюється ваш вигляд з тим, що ми слухаємо з-за кордону Іспанії, скільки померло, дай Бог, там Італії і тому подібне. Ну, перше, я хочу побажати всім українцям та всьому світу, людям, здоров'я. І те, що я сьогодні в такому вигляді і оптимістично ставлюся до цієї хвороби, ви правильно сказали, треба заспокоювати населення, треба заспокоювати людей, не роздмухувати паніку. Це не чума, це не холера, це не кам'яний вік, це... У нас сьогодні 21 століття, я переконаний в тому, що вчені знайдуть антивірус проти коронавірусу. Далі, треба дивитися, скільки людей вже перехворіло і скільки людей вилікувалося. Не такий великий відсоток людей помирають від цього коронавірусу. Я хотів би заспокоїти і людей похилого віку, щоб не було паніки. Головний же коронавірус – це психосоматика. Це коли людина сама себе накручує, коли людина сама собі щось говорить, що все, він завтра помре від цього коронавірусу. Це залежить і від ЗМІ, які повинні говорити, що, наприклад, от Шахов нормально ставиться оптимістично і доводить людям, що коронавірус не така страшна хвороба, як її малюють. Але треба робити максимальну дезінфекцію, треба максимально, як співав Висоцький, займайтесь обтиранням, да? Треба багато пити води, щоб виводила з організму цю всю гидоту. Треба, ну, мені більше всього жаль лікарів, яких сьогодні на весь золото в нашій державі, яких зарплата крихітна, а вони, як в Чорнобильській АЕС, оказують сьогодні людям допомогу. Треба ставитися до лікарів з великою повагою. Дещо стосовно людей, пенсіонерів, які отримують 1500 гривень пенсії, нема за що пігулку купити, також треба допомагати. Треба, щоб держава сьогодні видавала безкоштовні маски, щоб видавала жаропоніжаючі також людям, щоб це було в кожній родині. Тому що мене врятувало і рятує поки що саме жаропоніжаючі і, ну, і моя сім'я, тому що ну, допомагають морально. Це і також багато-багато пити води, багато пити комфорту. Дякую вам, пане Сергію, виздоровлюйте і повертайтеся до нас, вже будемо тут в ефірі, сподіваюся з вами живим, здоровим, неушкодженим спілкуватися на інші теми, як з ВІП-особи, як з народним депутатом України.